окно. Наступний припинок сонячне. Наступний припинок Сямонова. Осторожно. Двери зачиняются. Сямонова. Наступний припинок Деміївське. Наступний припинок Ясная. Осторожно. Двери зачиняются. Припинок Ясная. Наступний припинок Завод. Наступний припинок Луговий завод. Осторожно. Двери зачиняются.
Припинок. Луговий завулок. Наступний припинок Аранське. Наступний припинок Аранське. Осторожно. З'явний зачиняється. Шановні жителі і гості города Минска, Минский городский совет депутатов и Минский городский виконавчий комитет совместно вручають вас з Новим роком і народженням Христова. Нехай новий 2024 рік стане для всіх роком напутним і процвітання. Нових дітей, великих хлопців і знаків. Спасибо. Аранське. Наступний припинок Технологічний університет.
Наступний припинок Вокзал.